Українські гроші можуть змінити стиль. Геральдична палата представила новий дизайн гривень. Фахівці планують оновити купюру з 6 номіналів – у 5, 10, 20, 50, 100 і 200 гривень. Нововведення не торкнулися однієї та двох гривень та найбільшої купюри у 500 гривень. Однак Національний банк України поки що не планує змінювати дизайн національної грошової одиниці. Свою оцінку новому дизайну українських гривень дали хмельничани. На сьогоднішній день в зв'язку з політичною ситуацією в державі не місце валютою займатися. Задум хороший. І я вам скажу, більш історичний, достовірний. На старих грошах, ну, знають людей, не знають місця, пов'язані з їхніми діями, де вони творили, що робили. Саме, щоб вона була в кошельку. Да. Ну, мені подобається. Це Леся Українка? Да, Леся Українка мені подобається. Да, дай Бог тільки, щоб вони в нас були. Да.